У Коломиї вшанували героїв, які віддали життя за Україну. З нагоди Покрови та Дня українського козацтва у Коломийському ліцеї номер 5 відбувся вечір реквієм. Захід організував тамтешній вчитель історії, ветеран АТО. Долучилися і старшокласники. Над землею тумани. Учні Коломийського 5-го ліцею дуже пишаються своїм вчителем історії. Кажуть, їм дуже пощастило, бо про події України їм розповідає учасник АТО, який брав участь у бойових діях на сході України в 2015 році. Це для нас дуже важливо, тому що саме він розказує ті правдиві речі, які відбуваються там на сході, і саме він розказує ту правдиву історію України, яку має знати кожен українець. Окрім історії, Іван Дмитерко навчає ще й правознавства, а ще ініціатор патріотичних заходів у ліцеї. Зокрема, до Дня Покрови та українського козацтва разом з колегами влаштував вечір реквієм, щоб вшанувати героїв, які віддали життя за цілісність та незалежність України. Ми залучили учнів старших класів для того, щоб вони могли доторкнутися до свіжих джерел історії, щоб вони могли поспілкуватися з ветеранами АТО, з учасниками бойових дій. Місцеві учні читали патріотичні вірші та співали пісні, які написали учасники та учасниці антитерористичної операції. Вірші, пісні, які згадують ці часи, коли наші герої помирали за нас. Ми розуміємо, що зараз відбувається в нашій країні, і ми маємо пам'ятати про це. Oh, my God, yeah. Oh, my God.